Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Декрет для тата. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про декрет для чоловіків. Він має врівноважити права обох батьків. Карантин вихідного дня завершився. У Кабміні готують нове збалансоване рішення щодо посилення карантинних обмежень. Виявляє коронавірус та ГРВІ. Дніпровські школярі розробили розумну маску. Розвінчали міфи про Україну. У Дніпрі Інститут національної пам'яті презентував видання про історію нашої держави. І тепер про це та інше більш детально. Маленька квартира, скрутні умови та брак коштів. Так у Дніпрі проживає багатодітна сім'я Петренків. Вже неодноразово зверталися до міської та обласної рад з проханням покращити умови проживання. Однак поки безрезультатно. Як живе сім'я Петренків, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Інга – багатодітна матір-одиначка. Вже багато років мешкає у Дніпрі у двокімнатній квартирі з мамою, братом та своїми п'ятьма дітлахами. Старшому сину Станіславу – 28, а наймолодшій Марійці – 8 рочків. Інга жаліється на умови проживання. Каже, 56 квадратів для такої великої родини – замало. Утро у нас начинается с того, что мы уже привыкли, мы распределяем, кто раньше уходит, значит, тот идет первый в ванну, первый идет в туалет. И так в порядке очередности. Вечером точно так же. Спать укладываемся – это дефицит спальных мест, а соцслужбы приходят и удивляются, почему у вас только один письменный стол. Нас все помещаются, здесь бывает иногда не тесно, хочется там побегать, поплыть, а ничего сделать такого нельзя, потому что все в одной комнате, ничего не поделаешь, ничего такого, ничего нельзя, то в кровати, то вешалки стоят, мама пытается все сразу вмести, чтобы все помещалось, но не всегда получается все. Вже неодноразово родина зверталася до міської влади, просили покращити житлові умови. Та все марно. Відповідають або відписками, або взагалі ігнорують. Останній раз я звернулася, я ставила собі копію письма, по которому і ні на один із вопросів, заданих в моєму письмі, не було дано відповіді. Мені просто перечисляються статті, на основі яких я можу отримати житло. За останні 3 роки я їх забросала письмами, очередь не движеться. І ось знову у черговому листі міськрада пише, родина перебуває на загальному обліку поліпшення житлових умов. А їм треба стати на соціальний квартирний облік. І подавати документи треба не у міську раду, а у виконком. За інформацією виконавчого комітету, сім'я Петрової Інги, як багатодітна, перебуває на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов у загальній черзі. Та у списку осіб, які користуються правом позачергового отримання жилих приміщень. На соціальному квартирному обліку сім'я Петрової не перебуває. На цей час вільні жилі приміщення відповідної жилої площі в межах міста відсутні. Юристи кажуть, за законом на одну особу передбачено не менше 13,5 квадратних метрів. А якщо в родині є різностатеві діти, то вони претендують ще й на окремі кімнати. ЖКГ і мер не вирішують питання поліпшення житлових умов. Виключно виконавчий комітет місцевої ради. Тобто вона за місцем свого реєстрації або реєстрацією чоловіка подає певний перелік документів, стає в чергу. Якщо вона багатодітна родина або родина, яка опікується, в якій є дитина з інвалідністю, вона має право також на позачергове отримання поліпшення житлових умов. Щоб отримати житло, Інга має зібрати пакет документів, копії свідоцтв про народження, індекс багатодітної сім'ї, документ, що підтверджує наявність дітей з інвалідністю, паспорти та ІНН. Однак навіть тоді родина не зможе переїхати в нове житло моментально. Юристи кажуть, треба чекати, коли розшириться житловий фонд. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Декрет для тата. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про декрет для чоловіків. Він має врівноважити права обох батьків. Якщо рішення затвердять, чоловіки зможуть додатково брати до 2 тижнів відпустки після народження дитини. Крім того, за новим законопроєктом, кожен тато зможе піти у декрет на 3 роки замість матері. Зранку на вулиці Київській сталося ДТП. Причина – слизька дорога. Водій Форду різко загальмував біля пішохідного переходу. Автівки «Рено» та «Москвич», що рухалися позаду через відсутність допустимої дистанції між ними, зіткнулися. У результаті аварії загиблих та постраждалих немає.
Остановка была в связи с тем, что пешеход выходил из зоны невидимости. Впереди, сбоку, с правой стороны стояла большая машина-фура. Пешеход выходил, я остановился сзади, получается, не соблюдая дистанцию и скоростной режим, въехал Ренору логом. При погодных условиях и несоблюдении дистанции произошло данное ДТП. В данный момент сейчас опрашиваете все водителя, составляется схема ДТП. В дальнейшем будет выноситься протокол на виновника. Автотроща сталася і на Січеславській набережній. Там зіткнулися два легкові автомобілі. Мазда зупинилася перед поворотом. У цей час Ланос рухався в бік центру та врізався в Мазду. Обидві машини отримали механічні ушкодження. Люди у цій ДТП не постраждали. Обережно, фейерверки. Рятувальники напередодні зимових свят вкотре нагадують, треба бути обачними зі святковою піротехнікою, петардами, салютами, кулями, свічками тощо. ДСНСники кажуть, люди полюбляють запускати на свята фейерверки, однак користуватися ними вміють не всі. Так у 2019 році через необережність і неякісну піротехніку на Дніпропетровщині сталося три пожежі. Семеро людей отримали травми різних ступенів тяжкості. Рятувальники вкотре наголошують, купувати піротехніку можна лише в магазинах, перед використанням уважно читати інструкцію та не дозволяти гратися із салютами дітям. Тобто є спеціальні магазини, які займаються розповсюдженням даної продукції, тому рекомендую закупляти продукцію саме там. Звертати увагу, наприклад, я зараз покажу, є такий у нас національний знак відповідності, який показує, що відповідна продукція пройшла оцінку відповідності, має відповідний сертифікат. Пішов життя та залишив записку. Сьогодні у Дніпрі в лікарні імені Мечникова сталося самогубство. За попередніми даними, 44-річний пацієнт вистрибнув з вікна лор-відділення. Після себе залишив лише записку, який просить пробачення. Тіло загиблого у дворі медзакладу знайшли очевидці. Від отриманих травм чоловік помер миттєво. На місці працює слідча оперативна група та судмедексперти-експерти. Медики коментарі не дають. У поліції, кажуть, вирішують питання про порушення кримінального провадження. До лікарні імені Мечникова доправили і 18-річну дніпрянку, яка потрапила під колеса мікроавтобусу на проспекті Івана Мазепи. Мерседес рухався крайньою правою смугою на зелений сигнал світлофора. У цей же час за сусідньої фури на дорогу вибігла дівчина. Водій автівки не встиг пригальмувати та збив пішохідку. Її доправили до лікарні з черепно-мозковою травмою та численними забоями. У 8:35 до приймально-діагностичного відділення лікарні Мечникова була доставлена пацієнтка 18 років, яка була оглянута лікарями-нейрохірургом, хірургом-травматологом, проведена комп'ютерна томографія головного мозку, виконані всі необхідні обстеження. За результатами обстеження встановлено діагноз черепно-мозкова травма, забій головного мозку другого ступеню. Пацієнтка госпіталізована під нагляд реанімаційного відділення. Карантин вихідного дня завершився. В уряді кажуть, завдяки йому вдалося знизити рівень захворюваності на коронавірус. Мовляв, за минулий тиждень кількість хворих була на 6 тисяч менше, ніж прогнозували експерти. Стабілізувала ситуація і в лікарнях, тож поки по всій Україні в будні і вихідні діятимуть обмеження помаранчевої зони, а в Кабміні готують нове збалансоване рішення щодо посилення карантинних обмежень. Думка регіонів для нас є важливою, саме тому ми провели опитування щодо оптимальних карантинних заходів. Майже 90% опитаних мерів підтримали повну заборону з проведення концертів. В той же час встановлення новорічної ялинки з рядом обмежень для відвідування підтримують майже 60% представників органів місцевого самоврядування. Плюс 489. Саме стільки нових хворих на COVID-19 в області за минулу добу. Традиційно лідером лишається Дніпро, тут 264 випадки. Далі Кривий Ріг, Дніпровський та Петриківські райони. Загалом коронавірусом на Дніпропетровщині вже інфікувалися понад 40 тисяч людей. В Україні за минулу добу понад 13 тисяч нових випадків коронавірусу. Між тим, у МОЗ з оптимізмом зазначають сьогодні,
Одужавших українців більше, ніж захворілих. Міністр Максим Степанов зазначив, мінімальна потреба на фінансування медицини у 2021 році – майже 300 мільярдів гривень. Очільник МОЗ за збільшення видатків на медицину в держбюджеті на наступний рік. 13 882 пацієнта одужали за минулу добу. Ми розрахували, скільки коштує вилікувати людину. Скільки коштує зробити все, щоб ця людина одужала. В залежності від перебігу цієї хвороби, вартість лікування коштує від 22 до 118 тисяч гривень. І там враховані всі без виключення лікарські засоби, всі без виключення медичні вироби, які необхідні для лікування цієї людини. Ми хочемо, щоб людина нічого не купувала. У Дніпрі коронавірус вже подолали понад 12 тисяч людей. Лікуються амбулаторно більше, ніж 5 тисяч. У стаціонарах понад 700, повідомляють у міському департаменті охорони здоров'я. Не забувайте, будь ласка, носити маски, дотримуватись гігієни рук, зберігати соціальну дистанцію та, якщо у вас є ознаки застуди, звертатися до свого сімейного лікаря. Будьте здорові, бережіть себе. Від ділових жінок – медикам. Дніпровські бізнес-леді вже вдруге відвезли 200 пакунків медпрацівникам, які працюють з ковідними пацієнтами у 4-й міській лікарні. Залучили до доброї справи і своїх партнерів, які надають провізію та засоби захисту. У наборах найнеобхідніше. Жінки кажуть, так хочуть віддячити медикам у їхній боротьбі за здоров'я дніпрян. У одному з офісів прекрасна половина дніпровського бізнесу допаковує десяток останніх пакетів. Подбали, щоб у них було все найнеобхідніше – і провізія, і засоби захисту. Вдячністю медичним працівникам. Це те, що, собственно, ми хочемо виразити нашим приїздом. Ще щитки двох видів. Також йдуть сладості, вода, чай. Тобто все те, що може составити ось цей небольшой перерив між роботою. Так звані пакунки подяки вже вдруге бізнес-леді повезуть медикам 4-ї міської лікарні. Адже заклад – один з опорних у місті, який з весни щодня приймає десятки пацієнтів з коронавірусом. На сьогоднішній день 4-ї многопрофільної горбольниці із 260 чоловік медперсоналу 100 боліють. Поэтому оставшиеся работают, ну, практически за двоих. И поэтому, правда, это очень важно сегодня для них. В лікарні їх тепло зустрічають бійці медичного фронту з різних відділень – від приймального до гематології. В очах втома, але й подяка. У завідувачки терапією Наталі Кваші нині половина пацієнтів в відділенні хворіють коронавірусом. Робочих рук і власних сил не приховує часом. Дуже бракує. Недоїдання, недосипання. Тому що багато хворих, нема коли навіть зробити якусь перерву. Помимо того, що ми працюємо в день, то ще є чергування нічні. Тому це сьогодні приходиш, а завтра ввечері йдеш додому. Навантаження досвідчені лікарі ділять з інтернами. Останні сміються, їм пощастило, адже прийшли працювати навесні, якраз коли все почалося. Тож нині і по 10 пацієнтів на одного молодим фахівцям не страшні. Коли цей ковід почався і у всьому світі, особливо в Україні, вперше заговорили за медицину і побачили лікарів як героїв вперше за 30 років існування України майже. І нам, ми дуже вдячні, що за нас не забувають. Щоб віддячити медикам, ділові жінки залучали і бізнес-партнерів, і друзів. І горді тим, що жодного разу не чули відмов. Допомогли всі, хто чим міг. Максимально по моїм можливостям, які я можу допомогти, я підключилась. Я підключила партнерів, торгові марки, які можуть хоч як допомогти хоч якимись продуктами. Щоб вони чувствовали, розуміли, наскільки ми теж безпокоїмося о них, наскільки ми стараємося всіми силами, щоб їх труд був оцінений. Допомагати і дякувати медикам ділові жінки Дніпра планують ще не раз, тож і нова акція, запевняють, не за горами. Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Виявляє коронавірус та ГРВІ. Таку розумну маску розробили дніпровські школярі. У пристрої є датчики частоти дихання, серцевих скорочень, температури та рівню кисню у крові. Визначає він і вологість та забруднення повітря, атмосферний тиск. Показники з цих датчиків поступають на плату управління, де мікропроцесор аналізує отримані дані. Далі вони йдуть на смартфон користувача через Bluetooth. Нині команда винахідників удосконалює маску, щоб взяти участь у всесвітніх змаганнях із робототехніки у США. У Дніпрі учні розробили розумну маску. Винахід розпізнає гостре респіраторне захворювання і коронавірус. Уся справа у датчиках. Як спеціальну штангу, на якій закріплені датчики, які розміщуються біля носа. Тому ми, якщо одягаємо маску, то вони розміщуються прямо біля носа та можуть використовуватися. Показники датчиків – температура тіла, рівень кисню у крові, частота дихання та серцебиття – надходять на смартфон через Bluetooth. Далі ці дані можна відправляти сімейному лікарю, говорить Артем. Підключаємося до нашого пристрою та нажимаємо «Сканувати». І показники зараз прийдуть через 30 секунд на телефон. Прийшли показання. Було 58 вдохів, тобто це доволі багато, але це можна списати на те, що я спочатку говорив. 76 ударів. 36,6 температура тіла та сатурація крові 97%. На цьому розробники не зупиняються. Хочуть удосконалити маску, зробити її зручнішою. Ми хочемо усю частину з мікроконтролером розмістити ось у цьому місці. Тобто, щоб не було ось цього неприємного великого блоку, тобто це буде набагато красивіше. Також датчик пульсоксиметрії та оксигенації крові буде розміщений ось тут, на вусі. Далі маску збираються протестувати на людях. Потім її можна буде використовувати усім бажаючим, говорять розробники. Адже, кажуть, вартує вона небагато – 500 гривень. Ми тепер можемо обговорювати те, що є ризики у людей, які можуть заболіти, є ризики у людей професіоналів, які допомагають людям не заболіти, допомагають людям вирішитися. І їм потрібні спеціальні маски з більш високим рівнем захисту. От і ці маски реально створювати. Зі своїм винаходом дніпровські школярі збираються взяти участь у світових змаганнях з робототехніки у США. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні планують вакцинальну сесію. Про це нещодавно заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Україну планують завести 15 мільйонів доз вакцини. Вакцинуватимуть спочатку пріоритетні групи населення – медиків, рятувальників, пенсіонерів. До цього долучатимуть і приватні медустанови. Про вакцинацію та її перспективи сьогодні у студії «Відкритого» розповість доктор медичних наук, завідувач кафедри мікробіології, вірусології, імунології та епідеміології Дніпропетровської медакадемії Дмитро Степанський. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, чи результативні карантинні заходи, що зараз вживаються? Любой епідемічний процес состоїть із трьох звеньев. Це істочник інфекції, тобто це заражений чоловік, або заражене животне, або вірусоноситель. Це восприємчивий організм, або популяція цих організмів, не імунне. І возбудитель з його специфічним механізмом передачі. Когда мы удаляем хотя бы одно звено, эпидемический процесс прерывается. Когда мы столкнулись с заболеванием, против которого нет эффективного средства лечения и нет специфической профилактики, то есть население не иммунно, единственным, наиболее действенным методом является, конечно же, разобщить источник инфекции и восприимчивый организм. То есть, собственно говоря, сделать так, чтобы они не встретились. Любые карантинные мероприятия направлены на то, чтобы снизить передачу инфекции. И в конечном счете это направлено на то, чтобы не было перегрузки системы здравоохранения. Поэтому любые карантинные мероприятия, конечно же, будут снижать количество инфицированных, количество смертей. Українці чекають на вакцину. Теоретично, яку вакцину зараз ми можемо придбати і взагалі чи є вибір? Ми говоримо зараз вакцину проти COVID-19, да. Правильно зрозумів? Ну, для початку наші слухачі, зрителі повинні розуміти, як взагалі, відкуди беруться вакцини. І це дуже складний і дуже тернистий путь. Він проходить мінімум 4 стадії, клінічних стадій іспитань. Перша фаза – це невелике кількість людей, ну, десь до
роста, и, как правило, это взрослые, для того, эта фаза нужна для того, чтобы понять, вообще эффективна вакцина и безопасна. Вторая, и на это уходит минимум несколько лет. И на предыдущие исследования также обычно уходит несколько лет. Вторая стадия – это уже большее количество людей, где-то несколько сотен. И, наконец, мы дошли до третьей фазы клинических испытаний, когда тысячи людей вовлечены. И тут уже оценивается действительно и эффективность вакцины, и ее безопасность. Только после этого можем лицензировать вакцину, и тогда уже идет четвертая стадия клинических испытаний. То есть уже когда вакцина уже поступает, собственно говоря, на рынок, и мы отслеживаем какие-то редкие побочные эффекты. То есть путь этот достаточно тернистый. Естественно, что когда в 2020 году мы столкнулись с угрозой пандемии, мы знаем, что этот путь проходит где-то 10-15 лет от вакцины, от идеи до уже конкретного выпуска, и это было сложно. Но на сегодняшний день многими правительствами были сняты вот эти вот ограничения с фармкомпаний. И на сегодняшний день мы имеем, если я не ошибаюсь, 11 вакцин-кандидатов, которые находятся в третьей стадии клинических испытаний. То есть это достаточно большие. Наиболее популярные из них, наиболее, скажем так, уже объявили о своих результатах, наиболее обнадеживающие, скажем так, это РНК-вакцины. То есть вакцины на основе РНК, это компания Pfizer и компания Moderna. Эффективность более 90%, от 90 до 94-95% это очень хорошо. То есть в принципе в ближайшее время мы можем ожидать, что именно эти два, скажем так, кандидата будут присутствовать на рынке. А як все ж таки визначають групи, яким у першу чергу треба вакцинація? Вакцины сразу не хватит на всех, то есть будет глобальный дефицит. Есть такая инициатива, которая называется COVAX. То есть доступность вакцины и других средств лечения против ковида, собственно, всему населению. В первый этап будет где-то до 10% населения обеспечено вакцинами. И, конечно же, здесь важна приоритизация групп риска, которым будут вводиться. Прежде всего, это будут медики, которые имеют высокий риск заражения. Это анестезиологи, это лабораторные работники. Далее это будут категория населения, которая обеспечивает жизненно важные функции вообще государства, страны и так далее. Это имеется в виду, например, работники, которые обеспечивают воду и так далее, то есть МЧС и так далее. Далее это будут, и также это, например, дома престарелых, люди, которые работают в домах престарелых. В дальнейшем этапе, когда вакцины будет где-то на 20% обеспечено население, уже будет захватываться медики, которые не захватились в первую фазу, то есть это медики со средним или с более низким риском заражения, это будет также МЧС, это будет различные там силовые структуры, это будут работники здравоохранения. Дякую вам за те, що сьогодні до нас завітали. Дякую. Про вакцинацію українців та її перспективи сьогодні у студії відкритого розповідав професор, завідувач кафедри мікробіології, вірусології, імунології та епідеміології Дніпропетровської медакадемії Дмитро Степанський. Розвінчали міфи про Україну. У Дніпрі Інститут національної пам'яті презентував видання про нашу державу. У книзі розповіли, як освоювалися українські землі, коли виникли перші міста, а також розвіяли міф про Новоросію. Кажуть, книга розкриває проблематику сьогодення і розрахована переважно на науковців. Для тих, хто хоче дізнатися історію міста та країни у більш легкому форматі, підготували інформаційні відеоролики під музику. Їх можна знайти на YouTube-каналі Інституту національної пам'яті та Інституту історії Дніпра. Ми робили спочатку таку наукову статтю. На її основі робиться вижимка. Ми її даємо авторам. Люди пишуть на цій основі хіп-хоп. І ось цей хіп-хоп, він є абсолютно науковим. Тобто кожне слово в цьому ролику ми можемо довести за допомогою джерел. Головна ідея власне цього полягає в тому, щоб позбутися оцього минулого спадку в свідомості наших людей, які продовжують і досі вірити в те, що Південь України був заснований в плані там, міста, населення, так, розвиток агрокультури, розвиток промисловості, тільки завдяки російській державі. І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим, нехай щастить!